Більше ніж 90% мешканців тимчасово окупованого Мелітополя чинять супротив псевдореферендуму, що проводить РФ на території міста з 23 вересня. Про це повідомив Суспільному мелітопольський міський голова Іван Федоров. Незважаючи на той супротив, який чинять сьогодні наші мешканці, а саме не відкривають двері, виїхали за межі міста, знаходяться на Азовському узбережжі, голосують проти. Незважаючи на все це, точно буде там 80-90% підтримки, які намалюють пропагандистські засоби масової інформації. Процес відбувається наступним чином. Йдуть на ринок, бачать когось, заставляють проголосувати. Якщо людина хоче, каже, я не хочу голосувати, вони кажуть, добре, подумайте ще раз, ми прийдемо до вас завтра. Якщо людина проголосувала проти, їй кажуть, добре, подумайте ще раз, ми знову прийдемо до вас завтра. А якщо ви не проголосуєте за, то ми депортуємо вас після референдуму за межі Запорізької області.